Благодійні футбольні змагання відбуваються не лише на Бродівщині, а й на Радивилівщині. На одному із таких футбольних турнірів побувала і наша знімальна група. На міському стадіоні Радивилова «Колос» розпочався міжобласний турнір з футболу «Хвилиною мовчання». Вшанували загиблих героїв України. Дякую. Далі урочисте виконання гімну України та підняття державного жовто-блакитного прапору під український славень. Привітав присутніх футболістів, вболівальників та гостей міста заступник Радивилівського міського голови Олександр Пастух. Ми сьогодні показуємо і не тільки у бою, а ми показуємо сьогодні і на всіх теренах, де тільки можемо, що наші Збройні Сили найпотужніші і наймогутніші. І цей турнір саме приурочений Збройним Силам України для того, щоб наші хлопці розуміли, що ми завжди з ними. Слава Україні! Після цього відбувся футбольний матч, де за Кубок Збройних Сил України боролись 8 команд з Дубенщини та Кременеччини. На стадіоні «Колос» у Радивилові змагаються 8 футбольних команд. Відбувається турнір за підтримки міського голови Миколи Карпетяна. За кубок першості змагалися команди з Тернопільської та Рівненської областей. Ініціативи молоді, скажімо, району, цей турнір був погоджений з міською владою за підтримки спортивної школи, за підтримки місцевої влади. І формат доволі непоганий, так як 8 команд, 3 в нас команди із Тернопільщини і 5 команд з колишнього Радивилівського району, ну а сьогодні вже з різних громад Дубенського району. У змаганнях брали участь футбольні клуби «Спринтер» з Радивилова, ФК «Бугаївка», ФК «Зелені леви» з Почаєва, ФК «Крок вперед» зі села Крупець, ФК «Арсенал» з Білокриниці, дві команди ФК «Коло» зі села Козин, а також ФК «Трактор» з міста Кременець. Ну, бачимо по командам, що буде дуже цікава гра. Суперники всі рівномірні і сильні. Ну, але ви самі знаєте, що перемагає не завжди сильніші, а як то кажуть, це. Але ми будемо намагатися теж показати хороший клас в футболі. Так як бачимо, зараз забивають наші кременецькі теж хлопці голи. Приємно, що нас запросили, дуже приємно, що в честь такої події ми підтримаємо наших ЗСУ, хлопців. Що я можу сказати? Всім успіхів і слава Україні! До слова, подібний турнір у Радивилові відбувається вперше. Відбувається різного формату турнір, з різних видів ігрових видів спорту, але саме в такому форматі турнір відбувається вперше. Я думаю, що він стане традиційний, але що вже не буде потреби для Збройних сил, щоб ми вигравали війни. А це просто стане міжобласний турнір за підтримки міського голови. Я думаю, що він буде традиційний. За підсумками матчів, зіграних за Кубок ЗСУ, місця між командами розподілились наступним чином. Перше місце – ФК «Арсенал», село Білокриниця. Друге місце – ФК «Трактор», місто Кременець. І третє місце – ФК «Бугаївка» Радивилівської громади. Дякую!
У номінації «Кращий гравець турніру» відзначений Назар Налєво, «Кращий воротар» Олександр Бовсунівський, «Кращий захисник» Павло Мандзюк, «Кращий нападник» Дмитро Приходько, «Кращий бомбардир» Ілля Рудницький. Таким чином перемогою гравців з Кременеччини завершився міжобласний турнір з футболу на підтримку Збройних сил України в місті Радивилів. Перемога буде за нами. Ваші враження? Ну, враження чудові. Дуже дякуємо, що нас запросили так само. Команди дуже високого рівня, видно по хлопцям. Дуже приємно, що нас запросили. Спортивна зустріч проходила за сприяння Радивилівського міського голови Миколи Карапетяна. Особливість сьогоднішнього турніру, що це турнір, перш за все, кошти від якого будуть спрямовані на підтримку наших бійців в війні з ворогом. Кошти підуть нашим військовослужбовцям, які з нашої місцевості захищають Україну. У благодійний фонд акції на потреби військових в підсумку було зібрано 10 487 гривень. Як бачимо, спортсмени Радивилівського краю також роблять свій внесок у перемогу. Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн».